шляхом опитування, також проведення розшукових заходів, встановили особу, яка скоїла зазначене кримінальне правопорушення, та довели її причетність. 16-річний хлопець, з яким поліцейські розмовляли в присутності діда, розказав, що балончик брав з собою для самооборони. Розпиливши газ, лякався відповідальності та втік. Ми зустрілися з друзями і пішли туди, в 6-ту школу, дивитися на репетицію вальсу. Ми зустрілися з друзями, пішли до 6-ї школи дивитися репетицію вальсу. Потім захотіли до туалету. Через парадний вхід нас не впустили, зайшли через інший вхід. Пішли на другий поверх, а потім, коли вийшли звідти, тривав урок, коридор був порожнім. Друзі йшли попереду, я позаду. Мені зателефонували, я став діставати телефон, дістав балончик. Ну і випадково пшикнув, так як там не було запобіжника. За узгодженням з прокуратурою, хлопцю вже повідомлено про підозру за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Я сильно спугався відповідальності уголовної. Я дуже злякався відповідальності кримінальної. Я не спеціально розпилив балончик. Я не знав про наслідки. Мені дуже прикро через це. Нагадаємо, 21 травня з будівлі навчального закладу було евакуйовано 400 дітей, 39 з них звернулися до медичного закладу по допомогу через першіння у горлі, кашель та сльозотечу. За результатами обстеження жодних негативних наслідків для дітей не було, у зв'язку з чим останні через добу були виписані додому.